Хлібний дар там, де твій дім. Далі, друзі, розкажу вам більше детальніше про наш з вами улюблений Крим, і про це ми також будемо говорити далі із нашим гостем. Чому згадую про Крим? Тому що ключ до перемоги у цій війні криється саме у звільненні з-під окупації нашого півострова. І секретар РНБО Олексій Данілов назвав 12 кроків, які дозволять це зробити. Своїми міркуваннями він поділився у Фейсбуці, і передусім Данілов відреагував на слова так званого голови окупованого Криму Аксьонова, який історично заявив про бажання захопити Київ або Одесу. Ну от, і секретар РНБО Данілов сказав, що для таких, як Аксьонов, він пояснив, як ми будемо деокуповувати наш півострів, аби вони розуміли, аби вони готувалися, ну і, не знаю, там, виїжджали вже з нашого Криму, чи щось із ними може відбутися. Так от, що говорить саме секретар РНБО? Каже, що перший пункт, який має відбутися, це поставити пам'ятник руському воєнному кораблю, який пішов, усі ми знаємо куди. Зауважив, що на суспільне обговорення винесуть питання щодо як самого проєкту, так і місця розташування монумента в Криму. І запропонував заощадити кошти і встановити ось цей пам'ятник на п'єдестал пам'ятника затопленим кораблям у Севастополі. Другий пункт, який також допоможе нам швидше деокупувати півострів і що зробити, то це люстраційний механізм персональної оцінки. Тобто з його допомогою визначатимуть рівень відповідальності та ступінь залученості певних осіб, громадян України, мешканців півострова до підтримки окупаційної адміністрації і до підтримки її діяльності. І ось за результатами визначатимуть обмеження прав у участі у виборах. Мовиться як про можливість обирати, так і бути обраним. Ну і Данілов також нагадав про кримінальне переслідування за колабораціонізм. Також третій пункт, який пропонує секретар РНБО, це те, що держслужбовці, які з 2014 року були на боці Росії, їм мають запровадити так званий «вовчий квиток». Що це мається на увазі? Що ті люди, держслужбовці, судді, прокурори, співробітники правоохоронних органів, якщо вони до 2014 року перебували на цій посаді, потім з приходом окупаційної адміністрації продовжували виконувати свої функції, продовжували працювати із ворогом, то їх не лише очікує визначення судом кримінальної відповідальності, але якщо їх не притягнуть до цієї відповідальності, то пропонує Данілов позбавляти цих людей державних пенсій, заборонити їм влаштовуватися на роботу у держоргани і органи місцевого самоврядування, і щоб це було до кінця їхнього життя. Ще один пункт, який пропонується, це видача Україні підозрюваних. Данілов наголосив, що Росія або будь-яке інше формування, яке претендуватиме на її правонаступництво, забезпечуватиме безумовну та повну видачу усіх підозрюваних у державній зраді, а також інших кримінальних злочинах. Йдеться не лише про росіян, які приїхали на наш півострів і чинили там злочини, але також і про українців, які залишилися і почали підтримувати Російську Федерацію і російську агресію. Пропонує Данілов пропагандистів усіх під суд, тому що вони своєю роботою ставили людей, навіть тих людей, які все-таки чекають на Збройні Сили України, вони їх змушують перевзуватися і підтримувати російську агресію. І от саме журналісти та медійники і експерти, які сприяли цій окупації і мілітаризації дитячого виховання, їх пропонують судити. Ну і ще один із пунктів – це те, що росіяни, які приїхали на тимчасово окупований півострів, вони мають звідти виїхати і більше туди не повертатися. Ну, от тут ще є декілька інших пунктів, зараз просто зачитаю коротко, це те, що правочини визнаються нікчемними, транспортний перехід у Керчі демонтують про Керченський міст, комплексна програма детоксикація, вона передбачає нейтралізацію наслідків багаторічної дії російської пропаганди всередині півострова, а також створення документальної бази, у неї занесуть факти російських злочинів проти громадян України, які чинили спротив окупації, негальне звільнення тих, кого переслідувала Росія, це і українці, і кримські татари,
І ті українці, яких росіяни переслідували за політично вмотивованими ознаками. І перейменування Севастополя. Ось такі 12 пунктів пропонує секретар РНБО Данілов. І він зауважив, що деталізована і юридично вивірена програма розробляється апаратом Ради нацбезпеки і оборони.